Друзі мої, вітання! Хочу поділитися з вами своїми враженнями від перегляду мотиваційного курсу, на який підписався Ростислава Романівна. А також подякувати Ростиславу за створення цього курсу. Отже, про саме відео. Це відео мені допомогло краще зрозуміти і змотивувати себе до поставлених цілей. Тобто не завжди знаходяться сили для того, щоб зробити крок в правильному напрямку до своєї цілі. Переглянувши цей курс, ви зможете себе краще зрозуміти, краще мотивувати кожного дня. Якщо трапляться якісь незгоди в вашому житті, ви зможете з легкістю їх пережити, переглянувши просто це відео. Тому ще раз дякую Ростиславу за класне відео. Всіх закликаю підписатися на його розсилку, на його перегляд. Чекаю до Ростислава наступних мотиваційних відео. Всім дякую, до наступних зустрічей.